Чергова пекельна ніч у Нікополі з градів та важкої артилерії. По мирному місту цієї ночі росіяни випустили понад 40 снарядів. Терористи знову гатили по житлових кварталах. Пошкодили 150 звичайних осель, ліцей, газогін, промислове та транспортне підприємство. Люди, на щастя, не постраждали. Від обстрілів у місті виникли 2 пожежі. Всі пожежі вже ліквідовано. Снарядами ворог побив 6 багатоповерхівок, 8 приватних будинків та 4 господарські споруди. Також понівечені місцевий ліцей, промислове підприємство, газопровід. Окрім самого Нікополя, з окупованого Енергодара росіяни обстріляли і Марганецьку та Червоногригорівську громади. Масштаби руйнувань уточнюються. А за вчорашній улов президент Зеленський відзначив Нікопольський зенітно-ракетний полк. Завдяки повітряній обороні аж 8 ворожих шахедів не змогли наробити лиха нікопольцям. 8 шахедів збито підрозділом 301-го Нікопольського зенітного ракетного полку. Я дякую вам, воїни, за цей результат. Ще один іранський дрон «Камікадзе» долітався цієї ночі над Дніпропетровщиною. Наші сили ППО збили ворожий шахет над Синельниківським районом. В інших громадах області ніч та ранок минули хоч із сиренами, проте без ворожих атак. Інна Лисак, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.